Замінувати міст, обстріляти сусіднє село, вести безпокоящий огонь. Це список справ російських військових на день, знайдений у залишеному окупантами селі на Київщині. Ми дослідили цей список і переконалися, що більшість цих воєнних злочинів і справді були втілені в життя. Також ми маємо прізвища та імена ймовірних злочинців. Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст агенції розслідувань «Слідство.Інфо». Сьогодні я розповім вам про російських військових з підрозділу, про який раніше було відомо мало. Ми знайшли список та докази вчинених ними злочинів на Київщині та Житомирщині, а також поспілкувалися з людьми, які підтверджують наші знахідки. До речі, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, якщо ви досі цього не зробили, а ми будемо продовжувати викривати злочини росіян. Зона відчуження, яка виникла в результаті аварії на Чорнобильській АЕС, опинилася під російською окупацією практично з перших днів повномасштабної війни. Звільнити ці території українським захисникам вдалося лише на початку квітня, тобто вони були окуповані більше місяця. Так, фактично з перших днів війни в окупації опинилося селище Поліське, що за 16 кілометрів від українсько-білоруського кордону. Колись Поліське було центром цілого району, і в ньому проживало понад 10 тисяч осіб. Втім, після аварії на ЧАЕС практично все населення евакуювали в інші райони України. Саме в Поліському російські війська вирішили розміститися під час вторгнення. Вже після втечі росіян українські захисники знайшли в цьому селі шеврон з підписом «Вітебськая». Спершу можна було подумати, що йдеться про військовий підрозділ Білорусі, названий на честь її міста. Насправді ж цей шеврон належить військовому формуванню з Далекого Сходу Росії, а саме 38-й окремій мотострілецькій бригаді з села Єкатеринославка Амурської області. Слово «Вітебськая» в назві підрозділу залишилося з часів Другої світової війни. Також з часів Другої світової підрозділу дісталося звання гвардійського, яке в Росії вважається ознакою елітності. 38-ма бригада є складовою 35-ї загальновійськової армії Росії, куди входить і 64-та бригада з Хабаровська, відома як Бучанські кати. Донині не було чітко зрозуміло, де саме в Україні була 38-ма бригада. На початку квітня сухопутні війська Збройних сил України публікували фото зі спаленою технікою та обгорілим шевроном 38-ї бригади. 38-ма бригада Збройних сил Росії і її металобрухт. Точніше, це саме те, на що перетворюють наші захисники, підрозділи і частини окупанта, якими б елітними вони не були. Написали в ЗСУ, правда, не уточнили, де саме це відбулося. Втім, ми отримали докази, які підтверджують, що принаймні у перший місяць війни ця бригада перебувала на території зони відчуження на півночі Київщини. Зокрема, до нас потрапив написаний від руки список окупантів із 38-ї бригади, знайдений у Поліському. Крім цього списку, до якого ми повернемося згодом, там також був перелік завдань на день, а саме на 23 березня. Це приблизно за тиждень до того, як росіяни втекли з Київщини. Ось цей пошарпаний папірець дозволяє відтворити порядок денний російських окупантів. Зрозуміти, де саме вони були і які саме воєнні злочини вчиняли. Так, у першому пункті йдеться про мінування мосту через річку Уж та самого селища Поліське, яке окупанти чомусь називають Малим. Поблизу Поліського дійсно є міст через річку Уж. Як свідчать журналістські сюжети, нині він підірваний. У третьому пункті завдань згадується село Радча, яке розміщується за 3 кілометри від українсько-білоруського кордону на Житомирщині. Воно було в окупації з перших днів війни. П'ятим пунктом стоїть завдання «Отвезти інсулін в Мар'яновку». Мар'янівка – село за 10 кілометрів від Поліського. Імовірно, ліки могли потребувати місцеві мешканці, хворі на цукровий діабет. У результаті авіаудару у цьому селі в перші дні війни загинули щонайменше 4 цивільних. Шостим пунктом згадується ще одне відселене село Тараси, розташоване поблизу Поліського і недалеко від села Мотійки Народицької громади. Також серед завдань окупантів на 23 березня бачимо обстріли Збройних сил України та мирних населених пунктів. Так, 9-м пунктом написано
ввести в практику стрельбу из БМП для тренировки. Наступным пунктом ЗСУ тоже тренировать, вести беспокоящий огонь з запасних позицій. Так званий беспокоящий огонь – це обстріли, метою яких є не влучити в ціль, а здійснювати психологічний тиск. В передостанньому пункті написано «Народичі обстрілять». Народичі – центр громади на Житомирщині, розташований за 20 кілометрів від Поліського. Ми приїхали в Народичі, щоб розпитати про обстріли. Вдалося поспілкуватися з начальником селищної військової адміністрації Олегом Ярмолюком. Були обстріли і мінометні, були обстріли і градами, були обстріли із гелікоптерів, які на нашій території досить таки ефективно працювали до певного періоду часу, поки не підійшли певні сили, які могли їм завдати ударів. У населеному пункту Селець, де були приходи теж ураганів, досить таки ефективні, була велика кількість пошкоджених будинків, ми зараз приїдемо, побачите самі це. Загинула одна людина під час обстрілу, одна людина загинула вже в лікарні. Село Селець Народицької громади росіяни обстрілювали у другій половині березня. Олег Ярмолюк вважає, що прильоти відбувалися саме з Поліської громади, де стояла 38-ма бригада окупантів. Воно так і йшло. Більше всього, що воно звідти йшло. Тому що воно йшло так, якщо скажемо, не по прямій, а отак звідти і сюди пішло. Тобто це більше всього, що територія іменно була Поліської зони. Приходів було досить таки багато. Приходи були різні. От навіть коли ми дивилися по самих приходах, це могли бути гради, це могли бути урагани. Були такі приходи, де зовсім якісь малесенькі приходи, можливо, якісь касетні нові, щось таке касетне нове було, що мене всього. Тому що бувало таке, що пробивала будівлю, пробивала, цього ніякого вибуху не було, просто пробивалося і все. А 23 березня, коли окупанти ставили собі завдання обстріляти Народичі, снаряди прилетіли у село Залісся Народицької громади. Від нього до Поліського 13 кілометрів. На щастя, того дня ніхто не загинув. А ось що розповів журналістам український військовий про обстріли окупантів з території села Поліське. Звідси могли доставати майже, савушки їхні, могли доставати майже до Іванкова і 100% доставали вони до Овруча. Базар, там, Народичі, стояли, вони перезаряджали тут гради, потім виїжджали на край Поліського на поле, звідти вони вже тулили по Житомирщині сюди в сторону Іванкова. Зокрема, російські окупанти обстріляли у Народицькій громаді церкву Московського патріархату, якій було понад 100 років. Сама ударна хвиля до такої степені була сильна, що саму церкву навіть наклонило туди. Як ми вже казали, разом зі списком завдань до нас потрапив і перелік росіян, які могли бути причетні до їхнього виконання. Судячи з документу, ці окупанти входять до підрозділу зв'язку. Нам вдалося верифікувати щонайменше 5 осіб з цього списку. Ось, наприклад, старший прапорщик і старший технік роти Сонін Владимир Ніколаєвич. Як ми встановили, нині йому 35 років. На сторінці в Однокласниках є його старе фото, якому понад 10 років. Проте, за допомогою соціальних мереж дружини окупанта, нам вдалося знайти новіше його фото. А ось ще один росіянин із 38-ї бригади – Грогулінко Євгеній Ніколаєвич. Він має звання сержанта і обіймає посаду командира лінійно-кабельного відділення. Ми з'ясували, що він народився у квітні 1977 року, тобто нині йому 45 років. В мережі Однокласники вдалося знайти одне його фото 10-річної давнини. Під час ідентифікації окупантів з Поліського ми використовували онлайн-мапу Russian War Criminals, створену слідством інфо спільно з антикорупційним штабом. За допомогою цієї бази ми встановили деякі дані про капітана і помічника начальника зв'язку Березуцького Сергія Валерійовича. Зокрема, що він народився 6 січня 1989 року. За допомогою інших джерел ми дізналися, що він родом із села Красногвардійське Ставропольського краю. Схоже, нам вдалося знайти його фото у соцмережах. Чоловік на фото, як і Сергій Березуцький, родом із Красногвардійського і, ймовірно, служить у Амурській області, де й базується 38-ма бригада. Як і Березуцький, він отримав звання капітана. Крім того, син чоловіка на фото
представляв на змаганнях село Єкатеринославку, де дислокується згаданий підрозділ. Також син росіянина фотографувався у військовій формі батька із гвардійським значком. Такий значок можуть носити лише військові тих підрозділів, яким присвоєно звання гвардійських. 38-ма бригада, нагадаємо, має таке звання. Також за допомогою Russian War Criminals ми верифікували ще кількох окупантів 38-ї бригади. Це 28-річний сержант і інструктор відділення зв'язку Кирил Канаєв, родом із міста Кізел Пермської області, а також 42-річний прапорщик Олександр Небураковський, родом із села Березовка Амурської області Росії. Після втечі 38-ї бригади з Київщини, схоже, її спіткали невдачі і на Харківщині. У червні медіа повідомляли про значні втрати 35-ї армії Росії, насамперед 38-ї та 64-ї бригад. Цю інформацію підтверджував керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Що зараз з цим підрозділом, достеменно невідомо. А як ви гадаєте, яке покарання мають понести російські окупанти з цього списку? Свої думки залишайте у коментарях під цим відео. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, залишайте коментарі та підтримуйте нас фінансово.